Мешканці Хмельницької Хрущівки, що на Інститутській, 17, скаржаться, що в їхніх оселях прохолодно. Тому, кажуть ось ці пенсіонерки, ходять вдома тепло вдягнуті. Хоча в платіжках за опалення, переконують, чималі суми. В штанах теплих, в грубому світері, в грубій жилеті, наверший халат. А тоді ходжу. І почти так і лягаю спати. Тепла нема, а гроші платим великі. Я навіть не знаю. От зараз за цей місяць до 1000 рублів. Платити. А скільки вас там треба? Дві. До південно-західних тепломереж, що обслуговують цей район, жодної заяви від мешканців Інститутської, 17, з цього приводу не надходило, запевняє головний інженер підприємства Кирило Красильников. Щодо скарг на опалення, до нас жодної скарги на опалення наразі не поступало, але ми це перевіримо. Відповідальний за тутешній загальнобудинковий тепловий лічильник Андрій Балабан впевнений, що на відповідність цифр у платіжках за опалення та реально отримане тепло виникло через неправильно встановлений прилад обліку. Оці датчики, вони мали би бути встановлені отам, після елеваторного вузла. Тоді воно буде міряти не цю температуру, а буде міряти те, що поступає на будинок. Головний інженер комунального підприємства Південно-Західній тепломережі Кирило Красильников каже, що вони вже не вперше перевіряють коректні встановлення лічильника у цьому будинку і жодних порушень не виявили. Вузол обліку тепла встановлюється не так просто, на основі якихось документів. Це були зроблені тих умови, був зроблений робочий проєкт. Пройшов погодження в стандарт метрології нашої Хмельницької. Також є схема є авторизованого заводу виробника теплового лічильника, як він має встановлюватися. Що у нас надавачі послуги близько 550 теплових лічильників на нашому підприємстві, і всі вони до єдиного змонтовані іменно таким чином. Утім, переставити лічильник можна за кошт мешканців, каже головний інженер південно-західних тепломереж. Якщо люди таки мають бажання, вони можуть зробити незалежний проєкт по переносу лічильника, де їм думають, що найбільше, і можуть це перенести. Це буде десь в межах 25-30 тисяч гривень. Щоб комунальники переконались, що в квартирах на Інститутській, 17, дійсно прохолодно, Андрій Балабан запрошує виміряти температуру в своїй оселі. Півгодини замірів і термометр показує 18,3 градуси, при допустимому мінімумі 18. Пенсіонер припускає, що це через калорифер, який працював усю ніч. Однак комунальники констатують, температура в квартирі у нормі. Обіцяють, якщо мешканці скаржитимуться на холод в оселі, температуру знов перевірять. Наталя Сідова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.